Новий рік – казковий час! Ми завжди чекаємо дива! І сьогодні диво відбудеться! Ми з вами відкриємо нашу чарівну головну ялинку! Я бажаю, щоб кожен з нас обов'язково здійснив усі мрії, які були задумані у 19-му, а не збулися у 20-му. А ті, що будуть задумані у 20-му, обов'язково збулися. Нехай Господь благословить ваш дім, щоб в радості достатку вам жилося. Були здорові всі, хто в домі тім. Місця сльозам, ні щастю не булося. Хай рік новий прийде до вас з добром. Щоб завжди сміх лунав у вашій хаті, жили щасливо, правдою і добром. Благословенні в Божій благодаті! З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!